І саме після цього я не їм кінзу. О, а давайте якийсь фільм глянемо. А краще аніме. Який фільм? Може Різдвяний? Та ні, Різдво вже давно пройшло. Може комедію? А може аніме? Ні, не хочу. Настрій якийсь, не для комедії. Тоді може... Тоді може фільм жахів? А ти впевнений, що з ним можна дивитися жахи? Він же буде постійно нудити і докопуватись. Про що спілкуєтесь? Та я запропонувала подивитися фільм жахів. Всі наче не проти, якщо ти не будеш... Якщо ти не будеш нудити. Або можемо подивитись аніме. Добре, фільм жахів так фільм жахів. Я не буду коментувати. Який фільм будемо дивитись? Астрал другий. Я вже перший бачила, а інші ще ні. Отже, доведеться ділитися думками лише з тобою. Що ми знаємо про фільм «Астрал 2»? «Астрал 2» – це повне продовження подій першої частини. Бюджет цього фільму більше, ніж в 3 рази більший, а саме 5 мільйонів доларів. А загальні збори сягають більш ніж 160 мільйонів. Чи є зміни в акторському складі? Майже ніяких змін не відбувалося. З'являється лише декілька нових персонажів, але то не суттєво. І щоб зрозуміти, про що буде йтись в сюжеті, раджу тобі подивитися огляд на першу частину. І для того, щоб не пропустити нові відео, раджу тобі підписатися на канал і затиснути дзвіночок. Ти що тут робиш? Сам. Вже йду. До речі, сьогодні вже не раз казали про аніме. Особисто я в ньому не розбираюся. Для мене це окремий жанр в культурі, де сюжети бувають настільки заплутані, що я навіть боюся в ту сторону дивитись. Тож, якщо ти хочеш розібратися в сюжеті популярних аніме, раджу тобі підписатися на канал «Український контент». Там ти знайдеш переказ основних сюжетних ліній популярних аніме без зайвих деталей. Від мене особисте прохання перейти за посиланням під відео і залишити коментар та підписатися на канал. Давайте разом розвивати український контент. А починається фільм знову з... Єрік, не нагнітай! Я думав, так буде атмосферніше. Далі нас переносять до якогось будинку. Виявляється, що це 1986 рік. Пам'ятайте, що нам в попередній частині розповідали. Еліс раніше вже приходила до Джоша Малого, бо він теж ходив в астрал. І його там переслідувала мадама в сукні. От нам і показують цей випадок. Молода Еліс приходить до молодої Лорейн, тобто мами Джоша. А це Карл, теж екстрасенс, колега Еліс. Він покликав Еліс, бо зіткнувся з чимось страшним. О, я розумію. Зіткнувся з проблемою і вирішив її перекласти на мої плечі. Я жартую. Яка ж ти пасивно-агресивна сука. В кожного є така колега. Хочете чаю чи кави? Ні, дякую. Ні, дякую, я поп'ю яду, який сама... виділяю. Також нам нагадують, про що йдеться мова. А саме про світлини і стрьомну тьотю. Привіт, Джош. Я Еліс. Маю до тебе кілька простих питань. Побасим. Коротше, малий розповідає, що йому в цьому домі сняться погані сни. Також Еліс водить його в астрал. Малий каже, що він в астралі не один. Вона тут. Вона каже, що вона друг. І Еліс хоче з цією тьотею порозмовляти. Тому вона починає ходити по будинку, а малий підказує їй, наче він локатор. Холодно. До речі, тут видно, що хитається люстра. Еліс заходить в кімнату Джоша. Їй відкривається шафа, і Еліс каже до шафи... Що ти таке? Еліс, вочевидь, в дитинстві не чула скоромовку про греку, який сував руку в ріку, тому робить так само. І тому її цапає хрінь з шафи. Еліс біжить вниз і розповідає про те, що Джош ходить в астралах, і до нього причепився паразит. А сильно подряпану руку вона, вочевидь, обробити не хоче. Хоча там видно, що подряпина повинна мінімум боліти. Як його рятувати?
Я його дар можу забрати разом з пам'яттю про це. Ну і враховуючи, що ми бачили в попередній частині, вона нап***ла і не забрала дар в Джоша. Тут малий встає, повертає голову і каже... Я покажу. А потім показує на двері, які самі відчиняються. Вочевидь, Джош сам не полюбляє екстрасенса, тому просить її вийти. Мама просить Елі зробити щось. Інтро фільму. Все, закрили ротик і поїхали далі. Після цього Рене розповідає поліцейському коротку предісторію попередньої частини, щоб глядач все згадав. Поліцейський зачитує показання про те, як Елі свела Джоша в астрал. На її думку, дозволить йому спроєктувати своє несвідоме у... Вибачте, не розберу власний почерк. Диви, що є. Тут можна набирати текст. Коротше, нам нагадують, що Еліс померла. І Джош підходить до Рене позаду. Але він клеїть дурня, наче це не він вбив Еліс, і просить викликати швидку. Рене підозрює Джоша, але все одно вірить, що це не він. Також поліцейський показує останнє фото Еліс. Просто нагадаю, що останнє фото виглядало ось так. Рене каже, що це привид. Поліцейський в це не вірить і каже, що Джош підозрюваний. Хоча дивно, бо на фото прям якусь бабку видно. Джош, Рене і Лорейн повертаються до дітей. Вони тимчасово переїхали до будинку Лорейн. Мами Джоша. Як ти пам'ятаєш, із попереднього огляду Джеймс Ван полюбляє вішати щось типу чеховських рушниць. Тому ось що в цій сцені слід запам'ятати як глядачу. Дивись, що я зробив! Що? Нитковий телефон! Вечір. Дітей вкладають спати в колишній кімнаті Джоша. Далтон логічно питає. Ти тут страшне бачив? Ні. І ти не побачиш. Побачим. Рене сидить за столом і чує мелодію, яку грають на піаніно. Ні, не цією мелодією. Але, звичайно, в кімнаті нікого нема, і виявляється, що це працює радіо. Також Рене перевіряє доньку і ставить біля неї радіоняню. А із цього, враховуючи досвід попереднього фільму, ми вже більш прискіпливо дивимось на такі деталі. І розуміємо, що вони призводять до жахів. Рене знову чує звуки з кімнати з піаніно, але там знову нікого. Вона чіпляє ногою ходунки дитини. Ті починають волати музикою на всю хату. Коротше, типова ситуація, коли намагаєшся тихенько вночі попити чаю. Чіпляєш все. Мікрохвильовка звучить гучніше за виверження кракатау, ще й чайну ложку вронив на плитку на підлозі. І наче все пройшло тихо, ліг в постіль, розблокував телефон, а там на всю гучність починає кричати тік-ток. А до чого це я? А. Цей звук будить малу дитину. Рене заходить до кімнати дитини, і там мало того, що зачинені двері, хоча Рене залишала їх відчиненими. Так ще й дитина на вліжечку, а лежить поряд і плаче. Знову діється. Що зараз? Внизу піаніно грало само собою, і я знайшла Калі на підлозі під ліжечком. Мабуть, вона почала вилазити. Підросла. А ось і повертається проблема першої частини фільму. Ігнорування прямих доказів привидів взагалі. Рене, я хочу, щоб ми це забули, щоб знову були нормальною сім'єю. Ох, і мудин ти, Джош. Тобі пощастило, що в тобі сидить бабка, а я жінок не б'ю. А я можу. І я можу. Джош ще раз каже Рене, що це не він вбивав Еліс, чим викликає ще більше підозр. Бо ніхто його про це не питав. Тим часом в будинок до померлої Еліс приходять ці два недовінчестери. До речі, один з них – це актор Лі Уонел. Окрім його епізодичних ролей другого плану, він ще й сценарист. Він писав сценарій до таких фільмів як «Пила», «Пила 2», «Пила 3», «Мертва тиша», «Астрал 1», «Другий астрал», «Астрал 3», «Астрал 4», «Людина-невидимка», «Апгрейд». А ще він був виконавчим продюсером до фільмів «Пила 4», «Пила 5», «Пила 6», «Пила 3D», «Пила 8», «Пила спіраль», ну і так далі. А другий з цієї солодкої парочки Твікс – це Енгус Семпсон. Він менш відомий. Теж працював сценаристом, продюсером і грав в другорядні ролі. Але в менш відомих фільмах. Із відомого тільки «Шалений Макс» 2015 року, «Ходячі мерці» і «Mortal Kombat» останній в ролі Горо. І сильно цікавого більш нічого. Повертаємось до фільму. Ми стільки привидів бачили. І мені має бути легше, що Еліз не стало. А як це пов'язано, вибач? Бо ми тепер перші відкривачі факту, що після смерті щось є. Ні, це працює не зовсім так. Якщо вже хтось до вас це відкрив, а потім він або вона померли, то це не робить вас першими відкривачами. Жива версія кого-небудь завжди краща. Ну, тут я не згоден. І думаю... Всі українці з цим погодяться. Але вони чують, що якісь двері відчинилися. І хто йде першим в темряву, вони вирішують за допомогою гри в Юзефа. Ну, майже. Ловець ніндзя ведмідь!
Вони спускаються в екстрасенсорну кімнату Еліс, починають там щось лазити і знаходять касету з малим Джошем, запис якої ми бачили на початку фільму. Але бачать в сцені, де малий Джош піднімається, когось на задньому плані. Тобто малий Джош звертався до когось конкретно. Тим часом в будинку Лорейн сама Лорейн заходить до дітей в кімнату, і Далтон у вісні каже їй, що хтось стоїть позаду неї. Мама Джоша нікого не бачить і чує звук цих ходунків. Вам давно потрібно було б дістати звідти батарейки. Прикинь, як привидам було б образливо. Я звільняюся. Неможливо працювати в таких умовах. Які саме умови вам не подобаються? Заселяються люди, все по класиці. Як тільки я починаю шуміти іграшками, вони витаскують батарейки, бо думають, що ті зламані. І все, я вночі граюся, а вони не чують і їм не страшно. Їм похір. Ну це одиничний кейс. Добре. Інший випадок, інша сім'я. Я починаю скидати предмети, вони взяли і все поприклеювали, і двері зняли. Мені нічим гупати, я ж не всесильний. Якщо хочете, можете пропрацювати ці випадки з тімлідером. Та в сраку тімлідера. Добре, ще один випадок. Я прийшов на об'єкт, вони заздалегідь поперевертали всі хрести, і коли я прийшов, хрести почали повертатись, і повернулась на свою звичайну позицію. Ну а як же той випадок в Емітівілі? Так, сім'я приїхала і поцікавилась, чого будинок такий дешевий. Ну ріелтор взяв і розповів, що цей будинок побудований на старовинному кладовищі. І все, сім'я передумала заселятися. Потім цей будинок знесли і побудували ТЦ. Я почула вас. Передам ваш фідбек проєкту на апрув. Бюрократія! Лорейн ходить по будинку і бачить, що ходунки знову волають. Бачить жіночку, іде за нею, але там, звісно, нікого нема. Після цього вона бачить цю жіночку в дверях. І після того, як її відкриває, там Джош. Цікаво, він стояв, чекав і сподівався, що хтось відкриє двері? Лорейн розповідає про жіночку Джошу, але той каже... Бо як хтось був, це налякає мою сім'ю, а я не хочу, щоб Рене зараз про все це чула. Ага, добре, давайте ігнорувати привидів взагалі. А я там книжки скинула. Тобі що, взагалі на мене все одно? А я на горищі завивала. Чого ти не прийшов? Може, я там померла? Ти так давно померла. Мені що, заселитися в тіло колишньої, щоб ти почав звертати на мене увагу? Так все, досить! Лорейн з ним погоджується. Наступний день. Рене прокидається і бачить, що Джош грає з сином. А Далтон сумний і розповідає мамі, що йому погане наснилося. А саме те, що за бабусею стояла жіночка. І те, що він чув, як вночі Джош розмовляв сам з собою. А саме казав... Ти мусиш піти. І добре, що в малого прокачаний стелс, тому він залишився непоміченим. Нічого, це тільки сон. Звичайно, все тобі навколо кричить, що Джош – це не Джош, а ти, навіть враховуючи попередній досвід, все одно будеш це далі ігнорувати? Я відвезу їх до школи. Відпочинь, розслабся. Відпочинь, розслабся. Я ж не напрягаю. Не дивлячись на це, Рене відпускає Далтона разом з татом до школи. Пізніше Лорен їде до Недовінчестерів і розповідає про всі ці дивні події. Недовінчестери запрошують її до Еліс в магічний підвал. І мені цікаво, чому вони там тусуються, це ж не їх будинок. Коротше, вони показують Лорейн те відео, де малий Джош розмовляє з кимось у темряві. Вони його висвітлюють і виявляється, там стоїть дорослий Джош. Виходить, це не тільки астрал, а ще й назад у майбутнє? Якби Желіз була з нами. Нас переносять знову до Рене. Їй дзвонить той поліцейський з початку фільму. Він каже, що синці на шиї Еліс не відповідають рукам Джоша. І поки вони розмовляють, ми бачимо, як хтось сидить в кріслі. Але коли вона заходить в кімнату, там же нікого нема. Ага, але... Ой, дякую, детектив. Іде звук? Коротше, Рене з повними штанами йде в кімнату, але там нікого. Потім позаду з'являється жіночка, що співає. Річковий полон. Жіночка йде і зникає. І Рене чує, як жіночка в радіоняню співає біля малечі. Рене чує, як жіночка б'є дитину. Рене заходить в кімнату і ми бачимо, що там нема годовасіка. Далі по хаті літають предмети, за спини Рене з'являється жіночка і б'є її.
Тим часом до Лорейн з недовінчестерами приходить колега-екстрасенс Карл, той, що був на початку фільму. Давно ми не бачились. Я постарішив за обох нас. Підкати – це шоу, в якому хлопці намагаються незвично підкатити до дівчат. Еліс про вас розказувала. Казала, ви другий найкращий колега. А Еліс навіть після смерті залишається пасивно-агресивною сукою. Карл розповідає, що в нього особливий метод виклику привидів. Він кидає Кості. О, зараз Кості нам скажуть правду. Це навіть привиди знають. Карл кидає Кості ще декілька разів, і тут... А Кості ти кинув. Еліс і тут під... Серед усього Карл бачить слово «yes», хоча там можна було розгледіти «sick», «pick», «no» і «donkey». Так. Та всі і так зрозуміли, що тут знаходиться Еліс, бо тут така срака навколо відбувається. Еліс, хто тебе вбив? Вона вбила. Це ми і по світлині на фотоапарат зрозуміли. Еліс потайбіччя каже, що вбивця хоче, як не дивно, вбивати. І вона ховається в лікарні, де колись працювала Лорейн. Також до Рене приходить Джош, перекладує її на диван і нюхає. У кожного свої фетиші, не засуджуємо. Лорейн, Карл і недовінчестери приїздять в лікарню, де працювала Лорейн. Довго ходять, Карл бачить глюки, і Лорейн згадує, що тут була реанімація. І одна історія пов'язана з реанімацією. Туди якось приходила Лорейн з малим Джошем, і з ним намагався обійматися якийсь милий дідусь. Через декілька днів Лорейн знову його бачила в ліфті, але той її ігнорував. А на реєстратурі їй сказали, що вона не могла щойно його бачити, бо він вийшов в вікно за день до цього. А ще виявляється, що він лежав в лікарні, бо хотів сам себе каструвати. Джош в цей час вириває собі зуба. Бо не треба було їх так сильно чистити в першому фільмі. Жінка-привид каже йому, що він не буде розпадатись і гнити, якщо не почне вбивати всю сім'ю. В цей час один з вінчестерів знаходить адресу того старого. Пізніше Рене прокидається і гучно стогне в істериці. Ренета стогне, Дніпр широкий. Вона в паніці шукає дитину і знаходить її. І розповідає Джошу про те, що на неї хтось напав, і треба тікати. Джош каже... Головне тут не боятися, розслабся. Прикольно було б, якби Рене така... Стоп, це через тебе і через те, що ти ходиш в астрал. Тому зібрала шмотки, зібрала дітей і поїхала. А Джош нехай далі ігнорує всіх цих привидів. Вони чують звук роялю, але там нікого. Рене починає награвати ту мелодію, що тільки що грав привид. Джош каже, що не впізнає цю мелодію. А Рене каже, що цю пісню вона написала колись для Джоша. От ти й попався, Джош. Не про пісню нам треба хвилюватись. У будинку хтось є. Ага, відмазуйся. Он прокурору розповісиш всі ці байки. Дивіться. Вікно закрити забули. Я так в закрите тебе приходжу. Лорейн, Карл і інша п***ратія приходять в будинок до старого дідуся. Щось відчуваєш? Скажімо так, цей будинок не з тих місць, де відбувалось багато доброго. Слухай, може ти не екстрасенс, бо це і без тебе було зрозуміло. Ця будівля не виглядає як дитячий садок-веселка. Вони відчувають сморід, знаходять дівчачу кімнату, потім починають кататися коники-бурболики, і дитинка бігає і кричить. Далі вони позаду бачать, як сидить дівчинка з косичками. Відсилка на Венздей? Дитина каже... Якщо вона побачить, то примусить мене вас убити. А оце правильне рішення, я б ще в інше місто поїхав би. Вдома спить Далтон і чує... Далтон... Далтон думає, що це його брат, але ця ху**а каже... Я не Фостер. І Далтон бачить, що імпровізований телефон іде в шафу. Далтон намагається розбудити брата, але тому похер. Хто ви? Я його жертва. Нас багато. Нас не подолати. Із шафи виходить жіночка, просить про допомогу. Потім з'являється тусовка людей. Далтон, виявляється, був в астралах, і його будить мама. Джош в цей час сидить в кімнаті і комусь погрожує. І нам показують, що в астралі в цей час сидить реальний Джош. Карл в будинку дідуся намагається знову пограти в нарди, а в цей час... Карлу випадає слово... Морс. Це означає, що привид хоче морс. Лорейн приходить до Карла і тут... Ти не Еліс, так?
Привид зачиняє всі двері і пише, що вона мати Паркера Крейна. Це той злий дідусь, що намагався себе каструвати. Далі вся пацанва залазить в кімнату за шафою і бачить там купу сидячих трупів і жахливий запах. Якщо в цьому будинку жив дідусь, то після його смерті хоч хтось мав би зайти в цей будинок. Там поліція або хтось ще. Невже ніхто не помітив цей сморід, бо трупи не пахнуть конваліями? Вони всі розуміють, що ці трупи – то жертви дідуся. Він перевдягався в чорну весільну сукню і вбивав всіх. Тобто ця страшна жіночка в першій частині, та, що вселилася в Джоша, це насправді не жіночка. А ще одна жіночка, яку ми бачили, бо вона ходила по будинку Лорейн, то його матір. І саме вона заставляла і заставляє досі Паркера вбивати. І в тіло малого Джоша він намагався вселитися, бо хотів повернутися в дитинство. Я так розумію, щоб виправити те, як психічно його поламала мама. Наступний день. Рене приїхала додому, до неї підлітає Лорейн і питає, де діти. Рене каже, що вони у няні. Лорейн каже, що вони всі в небезпеці через Джоша, і вони їдуть з дому. Тим часом пацани вішують на Карла підслушку і вирішують, яке буде кодове слово у випадку небезпеки. Кодове слово? Кесадія. І дають Карлу снодійне, щоб той приспав Джоша. Карл приходить до Джоша. І по Джошу видно, що йому погано. До речі, це я так виглядаю після монтажу випусків. Карл розпитує в Джоша про Еліс і бачить на підлозі зуб. Він невзначай його підбирає. Джош пропонує Карлу води і йде кудись. Карл розглядає зуб і готує снодійне. І тут приходить Джош з водою. Мати каже, ви любите грати в кості. Карл думає, що Джош каже про Лорейн. Хоча ми з тобою знаємо, про яку саме маму каже Джош. Джош пропонує Карлу вгадати, що в нього за спиною, і кинути кості. Кості кажуть, що в нього ніж, і вони праві. Пацани в фургоні розуміють, що пора рятувати Карла, і Джош нападає на нього. Круто, Карл, але трошки запізно. Забігають пацани, і Джош в соло всіх вирубає. Карл переміщається в астрал, де зустрічає Джоша. І вони починають шукати Еліс, щоб вона їм допомогла. Еліс! Так він і не кричав. Їм якийсь голий дідусь показує дорогу. А далі нас чекає переміщення в часі. Джош приходить до свого будинку. Там ми бачимо сцену з першого фільму, де до них хтось ломився в будинок. Виявляється, що це Джош ломився сам собі в минулому. Він там виламує двері, як в першій частині. Б'ється з Дракулою і поганця відганяє Еліс. Еліс каже, що Джошу слід іти в астральний будинок Паркера-вбивці. Нас переміщують дитинство Джоша. Виявляється, що той момент, де малий Джош з кимось розмовляв і показував дорогу, то він показував дорогу сам собі, а саме до астрального будинку Паркера-вбивці. Джош спускається в підвал, де він проходить крізь червоні двері. А в нашому часі Лорейн і Рене заходять в будинок. Там Паркер в тілі Джоша кривиться від світла. Це буває, це мігрень. Потім він нападає на жінок, зачиняє Лорейн в ванні і кидається чайником в Рене. Давай, ми ж мільйонери, ще купимо! Цей час няня привозить дітей в будинок. І це дивно, що Рене і Лорейн не попередили, що дітей краще не привозити, бо тато трошки їбся. Джош маньяк починає душити Рене, але Далтон херачить його битою. Як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Рене з малим зачиняються в підвалі. В астралі Джош і екстрасенси заходять в астральний будинок маньяків. Він бачить ту дівчинку, яку бачили недовінчестери. І ми бачимо, що ця мала – це пацан Паркер. Просто мама його заставляла бути донькою і била його. Я просто Пітер Паркер. Це не твоє ім'я! Паркер! Не твоє ім'я! Твоє ім'я! Це Мерилін. І тут мати помічає екстрасенсів і виганяє їх. В підвалі реального світу один малий ховається під стол, а Далтон вирішує піти в астрал, щоб знайти свого батька. Джош в астралах в цей час бачить багато привидів в саванах і чує... Котра з них я... Та що тут думати і шукати? Просто береш і починаєш бити кожного привида по пиці. Так, можливо, хтось отримує просто так. Але це астрал, тут такі правила. Також прокидається один з недовінчестерів, поки Джош Маньяк вривається в підвал і вирубає Рене. В астралах Еліс мовляє малого Паркера допомогти їй перемогти його маму, поки Джош нарешті знаходить цю маньячку. Я знаю, що подій відбувається одночасно дуже багато, але
то такий фільм. В реальному світі Недо Вінчестер нападає на Джоша, але той його вирубає і хоче вбити Далтона. В цей час в астралах Еліс хірачить маніяку коником-бурболиком. Джош маніяк через це падає без свідомості. В астралах справжній Джош з Карлом шукають вихід, і тут їх знаходить Далтон. І вони вибираються в реальний світ. Спочатку Рене не вірить, що повернувся реальний Джош, що не дивно. Бо мені здається, що після цього Рене більше ніколи не буде вірити Джошу. Але Джош їй розповідає про те, що це він грав на піаніно їхню пісню. І Рене каже: як же я не здогадалась, тільки ти вмієш так погано грати. Може, зараз не час для того, щоб ображати. Коротше, всі цілуються, але... Порядок! Звичайно, порядок. Сподіваюсь, ти добре виспався. Карл забирає можливість ходити в астрали в Джоша і Далтона. І це щасливий кінець цієї історії. Хоча ми вже бачили, що в малого Джоша забирали цю можливість, і він після цього ходив. Але найбуде. В кінці Недо Вінчестери приходить в будинок до якоїсь сім'ї, і з ними ходить привид Еліс. І привид Еліс бачить щось страшне в цьому будинку. На цьому, до речі, закінчується і перша частина. Мені фільм сподобався, як вам? Мені теж не аніме, але нормальний. Мені теж сподобався. Ну, насправді фільм неоднозначний. Операторська робота, композиція деяких сцен, режисура, акторська гра доволі непогана. Навіть Патрік Уілсон грає набагато краще, ніж в першій частині. Тут в нього хоча б є емоції. І окрема повага до кастинг-менеджера цього фільму, бо актори, що грали молодих Еліс і Карла, дуже схожі на свої більш старі версії. Але мотивація деяких персонажів вже починає трохи шкультигати. Є моменти, де персонажі взагалі поступають нелогічно. Також деякі скрімери вже починають не так лякати, бо після першої частини ти деякі скрімери почнеш вгадувати заздалегідь. Хоча я не відкидую того факту, що є деякі нові ходи, які виглядають досить свіженько і візуально симпатично. І не дивлячись на те, що це міг би бути чудовий фінал франшизи з гарно закінченою історією і аркою персонажів, але ні. Далі починається вже дойка грошей з франшизи, тому нам залишають натяки на продовження. Хоча якщо взяти загальну думку, то... Так, загалом фільм непоганий. Який фільм? Я кажу, що я запропонувала подивитися якийсь фільм жахів. Всі наче не проти, а ти? Ні. Давайте краще подивимося аніме, як Ярик і запропонував. Єс! Піду все підготую. А я поки піду перекурю. Ми ж йому скажемо, що він весь цей час все вголос промовляв. У жодному випадку. Не думаю, що він це подумки робив.